на UA «Поділля. Тема дня». У Хмельницькому два дні тривав фестиваль «Хмельницький EdFest 2020 Next». Представники освітянської спільноти країни у нашому місті зібралися вдруге. Що там побачила і почула наша колега Світлана Поробок, далі у сюжеті. Фестиваль проводиться вчетверте, вдруге в Хмельницькій першій гімназії. Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, каже, гімназія – один із кращих закладів в області. Сюди вступають після 4 класу і конкурс складає 3,5 учні на одне місце. Найбільша кількість учнів, випускників цього закладу є переможцями міського етапу олімпіад, обласного і всеукраїнського етапу олімпіад. У нас у закладі дуже потужні вчителі, дуже. Але коли от зустрічаються найкращі із кращих, да, і які діляться досвідом, освітній вибух, освітня бомба. Протягом двох днів фестивалю освітяни знайомляться з інноваціями в освіті та беруть участь у 26 майстерах з членами громадської організації. Нові – вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави, Львова та фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Одна із них – вчителька початкових класів загальноосвітньої львівської школи Ольга Зелінська. Коли до першого класу пішла моя донечка, слава Богу, їй вже 28 років в цьому році виповнюється, і тоді я зрозуміла, що я не хочу вчити свою дитину так, як вчили мене. І тоді я долучилася до інноваційних різноманітних творчих груп, яких у місті Львові вже тоді починалося досить багато, і ми тоді, вже тоді почали розробляти, цікавитися різноманітними новими методиками. Підвищити якість освіти в Україні мають наміри в українському уряді, каже заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, уряд направив субвенції на нову українську школу, закупівлю обладнання, дидактичних матеріалів, комп'ютерів. 400 мільйонів отримають школи на ремонт і обладнання харчоблоків, 600 мільйонів – на шкільні автобуси, 900 гривень – на кожного вчителя для підвищення кваліфікації. Важливо, щоб вчитель мав можливість набрати нових навичок, нових методик, освоїти нові методики, що дозволить змінити методи навчання в школі. Третина вчителів початкових класів вже працюють в нових умовах. Ще третина працює наполовину, тобто десь імітує оцю роботу. Третина і не намагалася змінитися. Яким має бути сучасний вчитель, запитуємо ученицю гімназії. Це вчитель, який вміє організувати своїм учням цікавий урок, вміє організувати нам дозвілля. Засновник приватної школи в Хмельницькому Олег Риньов каже, вчителів у свій заклад запрошує за кількома критеріями. Щоб було цього радянського консерватизму менше, щоб сторінка в Інстаграм була. Сьогодні це дітям важливо, щоб ви розуміли, це номер один, що вони кажуть про класного вчителя. У вчительки української мови Хмельницької гімназії Ірини Коржук сторінка в Інстаграмі є. Нам потрібно постійно йти в ногу з часом, з сучасними технологіями і з знаннями, тому що наші дітки ростуть дуже швидко, дуже розумні, і нам потрібно бути на рівні. Фест розрахований на два дні. Що дають освітянам такі зустрічі? Як на практиці застосувати знання, вміння, досвід, якими ділилися освітяни на фестивалі, та про плани на майбутнє будемо говорити з Святославом Ратушніком, директором Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, організатором фестивалю «Хмельницький EdFest 2020 Next». Вітаю вас, пане Святославе. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Тема дня транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля. Там ви можете залишати свої коментарі. Також ви можете телефонувати до студії за номером телефону, який ви бачите на екрані. Пане Святославе, фестиваль у Хмельницькому пройшов вдруге. До цього він відбувався де? Ну, якщо вдруге в Хмельницькому, значить вперше рік тому назад ми започаткували. А загалом чотири рази так, відповідно. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що співорганізаторами, чи започаткували фестиваль, саме якраз переможці світової премії в Україні, Teacher Global Prize Ukraine. Ось і перший фестиваль, вони створили таку громадську організацію «Нові». І перший фестиваль пройшов минулого року, саме рік тому назад у нас в гімназії. А далі, відповідно, ще був один фестиваль в Благовіщенську і в Ужгороді. Після створення громадської організації «Нові», от саме це створення і
участь як співорганізаторів, членів цієї громадської організації, допомогло у проведенні фестивалю цьогорічного? Ну, без цих людей цей фестиваль не відбувся, адже це кращі із кращих. Це ті вчителі, які отримали всеукраїнське і світове визнання, а як фахівці своєї справи, як люди, які вирішують різні соціальні проблеми, завдання, люди, які сьогодні в тренді, які володіють передовими освітніми, навчальними, розвивальними технологіями. І саме вони є ключовими особами на всіх цих фестивалях. Хто ще, певно, з освітян був, крім цих людей? Оскільки в минулому році ми проводили фестиваль виключно для вчителів міста Хмельницького, ми отримали дуже багато нарікань. Дуже в якому плані? В тому плані, що було багато людей, які хотіли на нього потрапити. З Хмельницького району, з Хмельницької області, з усієї України нам писали, телефонували. Вже після, так? Так, навіть тоді, коли ми висвітлювали в ЗМІ цю подію, ось. І тому в цьому році ми вирішили провести його на всеукраїнський рівень, на всеукраїнський загал. Ось. І тому, крім ось цих вчителів-переможців, також на майстерки були запрошені і інші, і науковці, і викладачі, і психологи, і викладачі англійської мови, ось які сьогодні теж, так би мовити, є в тренді, володіють тими речами, і якими можуть поділитися своїми досягненнями, вміннями з іншими. І тому в цьому році вже було не 14 майстерок, як в минулому році, а паралельно проходило 24 майстерки. Тобто одночасно йшли 24 майстер-класи. І кожен учасник обирав собі те, що йому цікаво. Ну, це ви сказали про інтенсивність, про насиченість цього фестивалю. А якщо говорити про кількість учасників, порівняно з минулим роком, скільки було, скільки стало? Ну, вона зросла вдвічі. Тобто майже 600 учасників взяли участь у цьому фестивалі. Що цікавого було цього року? Особливо цікавого, нового чогось, чого не було минулоріч? Цікаве все було. Але що було в цьому році, чого не було в минулому? Ну, по-перше, це воркшопи і дискусійні панелі. Ну, до прикладу, навчальна книга «Богдан». Вони також, да, і ще така новинка, вони представили виставку навчальної методичної літератури, це видавництво, ось найсучаснішої, останньої, особливо це стосувалося початкової школи, їхні розробки по новій українській школі, і також Ганна Осадко, ось яка є представником навчальної книги, проводила воркшоп для вчителів початкової школи, якраз саме що стосувалося використання сучасних технологій в новій українській школі. І кожен із учасників, а вони привезли 40 комплектів таких різних подарункових, цього воркшопу отримав відповідно таку роздаткову літературу. Ось, крім того, такий воркшоп проводила також і громадська організація «Освіторія», яка започаткувала цей конкурс «Teacher Global Prize Ukraine», і які розповідали про те, чим вони займаються, представники цієї організації, і, знову ж таки, закликали наших педагогів до активності, участі в різноманітних навчальних, тренувальних сесіях. І тут же агітували, щоб вчителі записувались на цей конкурс. І понад 50 вчителів на нашому форумі подали заявку вже на наступний конкурс. Для участі. Так, так. І крім того, у нас ще було дві виставки технічного обладнання для кабінетів хімії, фізики, біології, математики. Це були сучасні мультиборди, це були 3D-окуляри, 3D-принтери. І кожен охочий будь-хто міг попробувати, як це все працює, віртуальна реальність, всі-всі-всі ці речі. І крім того, фірма Alice Labs проводила два майстер-класи якраз для вчителів хімії, біології, фізики, математики, як використовувати в сучасних умовах лабораторне обладнання. Адже для всіх зрозуміло, що уроки сьогоднішньої хімії, фізики, біології, да й не тільки, повинні мати практичне спрямування. І саме якраз наявність ось такого лабораторного обладнання, технологічного, дозволяє якраз максимально наблизити до
практичну сторону, відповідно, будь-якої діяльності учня на уроці. Давайте пригадаємо результати ПІЗи, да, які були. Ми, на жаль, Україна показала досить таки низький рівень по відношенню до інших, саме через те, що в нас є класні знання, але знання, які ми даємо дітям, зачасту вони відірвані від практики. Теоретичні. Так, вони більш теоретизовані. І от сьогодні цього нам не вистачає. І саме якраз ось це обладнання, воно дасть можливість, якщо воно буде, звичайно, а без нього аж ніяк. Дозвольте, я уточню. Оте обладнання, яке показували, це виставкові екземпляри, чи дещо є і у вашому навчальному закладі? Це виставкові екземпляри були, але є і в наших закладах. Наприклад, за цих 2 роки Департамент освіти, міська рада виділили кошти, і кожна школа отримала сучасні мультиборди. Вартість кожної з них десь понад 100 тисяч гривень. Зараз, наприклад, 20 шкіл в місті отримали кошти приблизно по 200 тисяч, і ми також, на закупівлю якраз оцього обладнання, чого ж ця виставка тут була. І оскільки ми себе позиціонуємо як гімназія з поглибленим вивченням математики, то ми отримали можливість придбати для 4 кабінетів математики усе необхідне обладнання. І фігури, і розрізи, і інші, відповідно, речі, ті, які потрібно, ось, відповідно, на 200 тисяч гривень. І до кінця цього місяця, я сподіваюся, що цим обладнанням вже будуть користуватися всі наші вчителі і радіти від нього наші діти. Можливо, представники освітяни з інших регіонів ділилися з вами тим, як у них з цим, з обладнанням новітнім? Ну, тут мені важко сказати, тому що все ж таки пріоритетом фестивалю було не обладнання, а пріоритетом фестивалю було навчання. Між іншим, фестиваль в цьому році проходив під таким гаслом «Досягайте більшого з кращими». Так. Ні для кого не секрет, що сьогоднішню молодь не так просто навчати. Да? Ось, особливо гаджети, телефони і інші відповідні речі. І от завдання сьогоднішнього вчителя – вміти навчати, розуміти дітей і вміти вибирати такі методи, такі технології, такі підходи, щоб дитині було цікаво і корисно. І от саме якраз із цією метою ми і проводили фестиваль. Тобто показувати, які технології, які методи сьогодні є ефективними. Проводились майстерки, навчальні якісь були програми. А дискусії? Про що дискутували на фестивалі? Мені здається, що викликало дискусії? Дискусували по всіх питаннях, по будь-яких питаннях. Чи потрібні гаджети, чи не потрібні. До прикладу, питання STEM освіти, впровадження, проблеми. Дискусували про професійне вигорання вчителів. Чому, що, як і що тут робити. Говорили про емоційний інтелект, чому це потрібно. А врешті-решт, я теж проводив майстерки, я говорив про права людини в освітньому середовищі, тут ми теж дискусували. Чи повинні учні прибирати в школі, чи не повинні? Тобто всі сторони шкільного життя обговорювали? Абсолютно. І були різні точки зору? Звичайно, і ви знаєте, і це природньо, і це дуже добре, що немає чогось такого одного усталеного. Тому що коли є вибір, коли є дискусія, коли є погляди різні, тоді якраз можна знайти ту чи іншу якусь золоту середину. Тому що, наприклад, якщо якісь одні речі проходять в одній школі, то в іншій вони, наприклад, десь, може, не проходять. І ні для когось сьогодні не секрет, що, наприклад, сільська школа, вона відрізняється від міської. Але, до прикладу, якщо ось так ось брати якісь конкретне, да, вузько, то в сільській школі, як на мене, маючи досвід, діти, вони десь добріші. Чому вони добріші? Тому вони всі знають один одного, вони знають вчителів, вони всі друзі, родичі, всі разом живуть. В нашій міській школі все ж таки діти, вони такі більш конкурентніші, десь трішки цього немає. Хоча, якщо говорити от про нашу гімназію, я не можу не сказати про те, що в нашій школі всі діти товаришують між собою. Такий оцей гімназійний дух, гімназійна атмосфера, яку ми виховуємо. Учні з 5 по 11 клас знають один одного. Вони спілкуються, вони товаришують, вони підтримують. Я вам скажу більше того, коли ми йдемо, наприклад, десь в театр, чи філармонію, чи ще, нам дуже там раді, вони кажуть, так класно, що ви прийшли, сьогодні пройде все добре і все чудово. То, діти, напевно, різняться, сільські і міські. А вчителям де
простіше чи легше креативити, запроваджувати новітні якісь методи навчання, творчо підходити до учбового процесу? Як, на вашу думку? Мені здається, якщо вчитель отакий, як ви сказали, то йому байдуже, де працювати. Чи це буде сільська школа, чи це буде міська, чи це буде 36 дітей сидіти на уроці, чи це буде 6 дітей сидіти на уроці. Якщо цей вчитель такий, він буде працювати всюди. І результат буде також всюди. А з сільських навчальних закладів були у вас учасники? Ну, взагалі, фестивалю? Географія фестивалю була велика. Ми отак не очікували. Міст, назвіть? Від Харкова до Ужгорода, з півдня до півночі. І були також представники із Хмельницького району, із Чернівецької області, із Волині, з Підшацька. От ми спілкувалися, був директор школи. Ось. Тобто географія найрізноманітніша. Але важливо, що кожен знайшов те, що він хотів, і якось такого розподілу, там наші, не наші, міські вчителі, сільські вчителі. Важливо, що я чув від всіх, що люди отримали задоволення, вони спілкувалися. Ви знаєте, спікер проводив майстерку півтори години, але вчителі його потім дуже-дуже довго не відпускали, тому що були такі-такі питання, щось вони там дискусували, спорили. Ось це означає, що він їх зачепив, і це, значить, те, що потрібно. Ну, напевно, людина, яка практично займається цим, вона знає всі тонкощі, знає проблеми, і коли про це говорить, то з учасниками фестивалю вони говорять на одній мові. Ну, звичайно, так. От я просто наведу такий приклад. Сергій Зайцев. Він поєднав на майстерці ноутбук, проектор, смартборд, телефон. Одним словом, 5 гаджетів у нього одночасно працювали. Я сам ще такого ніколи не бачив. Ви знаєте, про свої враження від фестивалю телефоном нам розповіла вчителька початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 міста Хмельницького Ірина Бігус. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла, і продовжимо розмову. Сучасний вчитель постійно повинен навчатися, щоб іти в ногу з часом і бути цікавим для дітей. Адже сучасних дітей не можна навчати так, як навчали нас, вони зовсім інші. І ті вчителі, які це розуміють, теж змінюються. І саме ось такі агенти змін, яких називають, яким небайдуже, бувають найчастіше на ось цих заходах такого формату. Звичайно ж, я там була, тому що теж відношу себе до такого агента змін. Найбільше, мабуть, вразила зустріч із полтавським педагогом Сергієм Зайцевим. Він демонстрував можливості сучасних інформаційних технологій для використання їх в освітньому процесі. Це було так справді сучасно і цікаво, адже якщо ми не можемо відірвати наших сучасних дітей від гаджетів, то ми маємо зробити так, щоб використати їх можливості з користю для себе. Вже сьогодні почала застосовувати ідеї, які отримала під час двох цих надзвичайно креативних днів. Застосовую зараз у класі своїми дітьми, до прикладу, проектні технології. Раніше теж застосовувала їх, але отримала нові знання з цієї теми. Спробували використовувати QR-коди для того, щоб провести певне тестування. Цьогоріч на фестивалі було дуже багато моїх колег, тому ми мали можливість поспілкуватися і там. Так, і звичайно, сьогодні вже ми теж прийшли під враженням, надзвичайно, від того заходу, і дуже бурхливі обговорення були. Для наших глядачів я додам, що Ірина Бігус серед переможців конкурсу «Учитель року 2019» у номінації «Вчитель інклюзивного класу». От вона підтвердила, що такі були якісь особливі майстер-класи, які не тільки вас вразили, а багатьох. 50 чоловік до нього прийшло. В аудиторії, де 36, до нього прийшло 50 чоловік. Хочу сказати, що було ще кілька таких. Взагалі всі були спікери цікаві, але було кілька у нас ексклюзивних гостей. Навіть одну майстерку провів і хмельницький міський голова «Шлях до успіху» Олександр Семчишин. Так, повний зал був. І він ділився своїми враженнями, думками з приводу того, як і чому потрібно вчитися і все життя, і як вчити дітей, все. І
досить таки потужно і неочікувано було. Ви знаєте, це теж мало свій результат. Була, брала участь у фестивалі пані заступник міністра освіти, пані так. Любомира Манзій, яка теж активно спілкувалася із колегами, із учасниками семінару. І ті речі, які вона говорила, вони настільки наші, настільки потрібні. І сьогодні міністерство робить багато кроків в тому, щоб лібералізувати освіту, відпустити монополію підручників, дати можливість вчителям підвищувати кваліфікацію і свій фах в тих напрямках, яких вони хочуть. І це дуже корисно і це дуже потрібно. І це не можна не вітати. Я почула слова пані заступниці міністра про те, що виділяє держава, виділяє 900 гривень на освіту, на розвиток вчителя. Що мається на увазі? Так, от я хотіла запитати. Раніше вчитель підвищував кваліфікацію раз в 5 років. От раз в 5 років він перед атестацією йшов на курси, ось і монополія на ці курси була. Ось, що таке раз 5 років? Сьогодні за 5 років може змінюватися все, абсолютно все. Розвивається. Навіть професії одні з'являються, інші щезають, так? Ось. Тому, відповідно до нових правил проходження курсів, кожного року вчитель має проходити якусь частинку. За 5 років він має набрати 150 годин. І ось кожного року 30. Чи це можуть бути курси в інститутах, університетах? Чи це можуть бути ось такі форуми? Чи це може бути самостійне навчання? Дистанційне, тобто варіантів дуже багато. От міністерство поступово це лібералізує, так? І ось цих 900 гривень, це 900 гривень на рік мається на увазі. Ось, що формула «гроші ходять за дітьми», а тут формула «гроші ходять за вчителями». Так. Вчитель вибирає собі, де він хоче, відповідно, підвищити кваліфікацію. Директор школи укладає угоду, відповідно, з тим чи іншим центром, якщо він має на то ліцензію, скажімо, чи там інші варіанти. Чи, наприклад, може бути в школі є потужні вчителі, да, от, наприклад, як у нас, які можуть бути супервізорами і можуть самі навчати інших. І тоді ці кошти можуть осісти, по суті, в школі, вони підуть їм на заробітну плату і, відповідно, в школі також. Ну і ще один шлях – навчитися, отримати досвід, нові знання – це проведення фестивалю. Чи так, не так, звичайно. Чи все вдалося, що планувалося на фестивалі зробити? Ну, по великому рахунку, все. Так? Тобто ті завдання, які ми поставили, те, що ми запланували, ось там вдалося. Можливо, ми не встигли, не змогли задовільнити інтереси всіх людей. Ми вже на наступний рік плануємо обов'язково проведення також фестивалю в третій місті Хмельницькому. Плануємо теж десь розширити горизонти і в плані виставок, і в плані дискусійних панелей, і інших, відповідно, тих речей, які сьогодні ну, можуть рухати, прискорювати і задумуватися. От хочу вас запитати, враження Ірини Бігус ми почули. Чи отримаєте ви зворотній зв'язок від інших учасників фестивалю? Що вони радять вам на наступний рік зробити? Якщо ви зайдете в Фейсбук, то 2 дні Фейсбук живе нашим фестивалем, причому в різних регіонах. І ці всі спалахи будь-де, і вони всі сходяться, оскільки ми створили сторіночку на Фейсбуці також. Ось. І всі люди дякують, говорять, показують, розказують, діляться, кажуть, яка буде наступна тема, коли буде наступний раз. Коли ми зможемо приїхати? Ми приїхали і ми привеземо наступний раз там цілу команду. Звичайно, що це надихає, це класно. Значить, ми не дарма це все організували, провели. Крім того, це все впливає і на нас, тому що ми теж змінюємося досвідом, обмінюємося і змінюємося. І врешті-решт, скажімо так, десь я чуть-чуть трішки тут і меркантильний. І це все збуджує і наш навчальний заклад, гімназію №1. Це позитивно впливає і на дорослих, і на дітей, адже вони у цьому середовищі теж ростуть. Локація одна, ваша школа, так. Більше ви ніде не проводили. Знаєте, це така теж певна така атмосфера. У нас невеликий заклад, у нас вчиться 740 дітей, ось в центрі міста, де ми знаходимося, але ось те, що в двері відбуваються події, з одних дверей вийшли, в інші зайшли, обмін, спілкуємося, тусуємося, фотозони, тобто люди обмінюються, один одного дивляться, бачать,
це от щось воно в цьому є. Дійсно відчуття фестиваля, дійсно відчуття свята. Від того, коли ти заходиш в школу, ти дивишся обличчя спікерів, от висять, да, було сюжет. От. І просто вся школа, всі приміщення від маленького до актового, до спортивного залу повністю всі були задіяні під фестиваль. Вчителям було, освітянам було цікаво, якщо так судити з ваших слів. А батьки, батькам взагалі цікаво, батьківським комітетам? Тут вже, мабуть, що треба буде десь почекати якогось фідбеку. Да? Діти ж прийдуть, вони щось покажуть, щось розкажуть. Так само ось вони сьогодні прийшли, і ми обговорювали, да, що як відбувалося, чи вони чули, чи бачили, чи читали. Діти були задіяні волонтерами, певна кількість дітей захотіла бути присутніми, вони допомагали спікерам ось в плані організації, проведення. І я сподіваюся, що це буде мати і розуміння, цікаво. І підтримку, звичайно. Ми навіть думаємо про те, що десь якісь і потрібно і проводити, організовувати також і майстерки і для наших і батьків. Для батьків, так. Тому що дуже важливо, щоб в освітньому процесі брали участь всі учасники, всі, і діти, і педагоги, і батьки. І тоді буде найкращий результат. Час нашої програми збіг. Дякую вам за участь у програмі, дякую вам, шановні глядачі, за увагу і до зустрічі у наступній темі дня.